У Луцьку 18-річний хлопець впав із даху п'ятиповерхівки. У тяжкому стані нині він перебуває в реанімації. Інцидент трапився через дитячі пустощі, припускають в поліції. Далі з подробицями Дар'я Тимошкова. Із даху ось цієї п'ятиповерхівки, що за адресою митрополита Андрея Шептицького, 34, сьогодні впав 18-річний юнак. Про інцидент тут нагадують поламані гілки дерева, через які пролетів хлопець. Поза камерою розповідають у магазині, що розташований у будинку. Дерево, я задержала дерево. Дві гіляки цей замортизувало, то що ми вже самі побачили, і він остався живий. Бо не дай Боже, не на дерево, а в бік на той штир, то капець було прийшло. Але ви бачили, поліція, швидка приїжджала. Да, він впав 11, поліція була скільки? Я прийшла з обіду, біля двох. Із місця падіння юнака забрала карета швидкої. Нині він в реанімації. Приймальне відділення він був доставлений в важкому стані. Проводилися всі необхідні лікувально-діагностичні заходи. Тобто на даний момент у пацієнта є важка травма грудної клітки, закрита травма органів черної порожнини, перелом кісток, множені переломи кісток тазу, перелом хребців. Стан його оцінюється як важкий. За попередньою версією, яку озвучує патрульний полісмен Олександр Джуренко, падіння відбулось через необережність хлопця. За інформацією, якою я на даний момент володію, хлопець просто бавився у сніжки і внаслідок того десь необережного свого поводження, внаслідок того і здійснилось так. Трапилось падіння. Надалі буде слідчо-оперативна група виясняти всі обставини, чи хтось був співучасником тих подій, чи винен хтось в цьому, чи безпосередньо подія сталася з власної необережності самого хлопця.